Заява виконувача обов'язків міністра енергетики Юрія Вітренка про плани уряду відновити експорт газу із країни-агресора у Європейській солідарності розглядають як доказ намірів вищого політичного керівництва держави повернути Україну в енергетичну залежність від Москви. Суто за формальними ознаками, слід було би, мабуть, вимагати відставки Вітренка. Але очевидно, що його заява не могла не бути узгодженою з Офісом Президента. Підтверджується версія, яку Європейська солідарність озвучила кілька днів тому у своїй заяві, що провокація з немотивованим підвищенням ціни на газ мала за мету обґрунтувати повернення України в газову кабалу до Кремля. Тепер ми не сумніваємося в тому, що головною темою берлінської зустрічі радників нормандського формату був не пошук миру на Донбасі, а відновлення експорту блакитного палива з Російської Федерації, що означає пряме фінансування бюджету країни-агресора. Ці плани влади синхронізовані з пропозиціями Бойка і Медведчука. Вони у руслі відомої антиатлантичної ініціативи Коломойського щодо стратегічного розвороту України від Заходу у бік Росії. І все це поставили на порядок денний саме тоді, коли «Газпром» стрімко втрачає позиції на європейському ринку, а Сполучені Штати посилюють зусилля, щоб заблокувати будівництво «Північного потоку». В цій критичній ситуації українська влада поспішає Путіну на допомогу. Категорична неприйнятність відновлення експорту газу з Росії – це червона лінія, подібна тій, яку суспільство провело в листопаді 2019 року напередодні саміту нормандського формату. Україна вже понад 5 років не купує газу в Росії, і наша енергетична незалежність від агресивної імперії є одним з головних здобутків минулого десятиліття. Відступити від цього – це значить капітулювати перед Росією. І це питання особистої відповідальності не технократа Вітренка, хоча така заява не робить йому честі, а особисто Володимира Зеленського і Дениса Шмигаля. Обом слід перечитати статті Кримінального кодексу про державну зраду. Європейська солідарність зробить все можливе, щоб влада зреклася свого зрадницького плану. А в разі необхідності будемо апелювати до суспільства, щоб оновити червоні фарби під вікнами на Банковій. Так званий дешевий російський газ – це смертоносна зброя, як дешевий сир у мишоловці. Він вже врятував Україні Криму, окупованих регіонів Донбасу і тисяч життів.